Староста. Всього було 940 будівель в цьому селі. Зараз 903 зруйновано. Тобто 96% немає, 30% зруйнованих це повністю під ноль, 30% які потребують капітального ремонту і 30% які поточного ремонту. 20-40, ну, тобто є місце, да, є місце. Господарство всього. Враховуючи кількість і ступінь пошкодження. Да, ну я розумію. Да, да. І люди ці відходять. Вони, ну, хоча просто, вони хочуть, да, біля своїх доньок. Ми хотіли зробити окреме містечко. Для когось дитсадочку чи школи, це не вирішить питання повернення людей. А це візитівка Херсонської області, це в'їзд, це перша стела і так далі. Тільки щоб вони однакові були. Школа, школа, потім ЦНАП, культурний дитячий центр. Мережі, да? Да, мережі. І таких у нас населених пунктів, таких як Осадпокровська, ще 50. Які можна відновлювати. Да, да, да. Мені подобається ідея. Маємо три рази на тиждень по три години воду. Газопостачання ще не дійшло, тому що тут місто. Правильно? Тобто з Києва, там, з великих міст, де є потужні будівлі. Я думаю, що місцеві і місцеві треба їх завантажувати роботу. Всі міста врядимо. Так, я погоджуюсь. Ну, я думаю, що ми дуже швидко все будемо відбудовувати у вас. В регіоні. Нам світло саме перше. Да, світло. Ми чули щодо світла, всі будуть працювати над цим. І людям домів, які погоріли. Так, розумію. Тому наше завдання електрика, ми розуміємо. Питну воду мені розказали, почали давати кілька разів на тиждень. Так, да, ну, да. Я думаю, що все зробиться. Саме головне питання. Перемога. Коли буде перемога? Да, перемога. Перемога. Коли буде перемога? Буде? Буде, ми знаємо, ми впевнені. Впевнені, що буде. Тільки швидше.